А кажуть, що не можна дивитися. Що як грає сонце? Як грає, то не можна на його дивитися. А чому так? Ну, як вам сказати, це, мабуть, так Богом дано, що не можна. Може, там Бог і сонце, чи що. Я не можу розказати, але каже, а як ти граєш з ким, значить, не мож, щоб ніхто не бачив. О. Як тільки казали, що на Купайло грали? На Купайло. А на Великий день чи на Коляди не було так? Ні. Це на Купайло, на Івана Купального, 7 июля. І кажуть, що до Петра, 12 июля Петро. І кажуть, що от той промежуток наблюдає хто-небудь, що я не знаю. Я грала от від Івана до Петра. Угу. Ну я не бачила, не знаю.